Відповідно до меморандуму з Міжнародним валютним фондом, який підписав президент, уряд і міністр фінансів, голова Національного банку, зростання тарифів вартості газу до 1 січня 2020 року на 78%. Перший етап зростання 1 листопада 2018 року, другий етап збільшення тарифів 1 травня 2019 року до 9,85 за куб. Третій етап з 1 січня 2020 року 12,31. На 78% з листопада по січень наступного року зростання вартості газу. Зростання пенсії в бюджеті на наступний рік передбачено за рік 60 гривень. Зростання пенсії – це 2 долари. Тобто тарифи на 78% зростання, на вартість газу на 78%, зростання пенсії на 60 гривень у рік. От саме чому ми вимагали від уряду і не голосували за бюджет, тому що наші пропозиції не були враховані, про перерахунок пенсій. Тому що коли зростання з 1 листопада газу на 25%, а мінімальну зарплату з 1 січня підняли на 15%, і при цьому кажуть, що забезпечать усіх підвищення газу не вплине на купівельну спроможність громадян, ну це банальна брехня. Тому що якщо зарплата зростає на 15%, а ціни на газ на 25%, то, по-моєму, навіть для першокласника понятно, що люди стають біднішими. Тому що у них менші доходи і більші витрати. У структурі, ось таблиця, яку я підготував за даними Євростату. Скільки в кожній країні середня сім'я, середній дохід платить за комуналку? Найбільше за комуналку платять в Україні. І загального доходу сім'ї 57% віддають на комуналку. Наприклад, у Німеччині, ми платимо зараз за ціни на газ, як у Німеччині. У Німеччині німецька сім'я платить за комуналку 13% від свого доходу. Ми платимо 57% від зарплати, німці платять 13%. Причому зарплата в Німеччині в 14 разів вища, ніж в Україні. У мене просте питання до тих ідіотів, які приймали рішення про підвищення цін на газ. Якщо ви пропонуєте українцям платити ціну на газ по німецькій ціні, чому ви не пропонуєте українцям німецькі зарплати і пенсії? Чому ви піднімаєте на 60 гривень на рік пенсію і на 200 гривень на рік заробітну плату? Як можна платити за газ по німецькій ціні, отримуючи українські зарплати і пенсії? Саме тому я стверджую, що ціна на газ, яку сьогодні платять українці, несправедлива. Вона робить людей біднішими. У людей не може, нормальна людина, ніде в світі такого немає, щоб сім'я 60% свого доходу віддавала за комуналку. Тому що природні трати людини – це їжа, це навчання, це лікування, це врешті-решт досуг якийсь, від якого люди відмовляються. Не можна все платити за комуналку. Наступна брехня влади, що всіх забезпечать субсидіями. Я постійно зустрічаюся з українцями, і я чую, починаючи від Теофіполя в Хмельницькій області, де до мене підійшла пані Марія, 80 років, пенсіонерка, в якої 1945 гривень пенсія. І сказала, це була зустріч у листопаді місяці на Хмельниччині в Теофіполі. Вона мені сказала, що її відмовили в нарахуванні субсидії, тому що її син працює десь під Києвом, а прописаний у неї вдома. Через те, що він прописаний, їй не дали субсидію. Ми їй допомогли, вирішили питання, наша команда на Хмельниччині, поїхали на цю комісію і бабусі виплатили, призначили субсидію. Але таких людей мільйони в Україні. Аналогічна в мене була зустріч у Покровському Нікопольського району на Дніпропетровщині. До мене підійшла молода мама, у якої троє дітей, і їй так само відмовили в субсидії, що прописані діти вдома. І вимагають, хочеш субсидію, випиши дітей. Куди їх виписувати? На вулицю? Що це за порядок нарахування субсидій, коли треба виписувати рідних дітей з хати, робити фіктивні розлучення пенсіонерам, які все життя разом прожили, тому що їхня спільна пенсія позбавляє їх права на субсидії. Олег Валерійович, якщо я не помиляюсь, на повнолітніх дітей не можна виписати з житла, якщо там не виписати їх, прописати в найбільш там кращих або ідентичних умовах проживання. Саме так, але сьогоднішня політика влади якраз змушує батьків виписувати дітей з хати, щоб отримати копійчану субсидію. Більше того, рішенням уряду знижено норми споживання. І внаслідок цього обсяги субсидій порівняно з минулим роком стали менші. І пенсіонер, який отримує 1500 гривень пенсію за комуналку, з врахуванням навіть субсидії, яка призначена, повинен заплатити до 1000 гривень за комуналку. За що людині їсти?
За які гроші їй купити таблетки? Від давлення, від діабету, від усього іншого. Врешті від простуди чи від головної болі. Тому має бути справедлива ціна на газ, і ми це зробимо. Я скасую рішення уряду. Ми зареєстрували в парламенті проєкт постанови про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ, про відставку наглядової ради «Нафтогазу», де працюють іноземці. Ми будемо про це говорити. Да. На жаль, парламент, де більшість сьогодні від влади, не підтримують наші ініціативи. Ми це зробимо одразу після президентських виборів. Ми встановимо ціну на газ, яка відповідатиме українській ціні на газ. Газ українського видобутку буде йти на потреби житлово-комунального господарства. Крім того, ми переглянемо бюджет і радикально збільшимо витрати на енергомодернізацію. У бюджеті на 2019 рік 55 мільярдів гривень передбачено на субсидії, менше мільярда гривень на енергомодернізацію і на теплі кредити. Тобто фактично дотують олігархів, не модернізують житлово-комунальне господарство, заганяють його в банкрутство і як наслідок у збільшення знову тарифів. Вихід із цього один – енергомодернізація, максимальні зусилля на утеплення будинків, на заміну теплотрас, котелень, безплатні кредити для громадян, для ОСББ, ті, які об'єднуються, для того, щоб менше витрачати. І третій ключовий напрямок для зниження вартості газу – це створення умов для збільшення видобутків власного газу. У нас розвіданих запасів газу трильйони. Ми можемо не просто не купувати імпортний газ, ми можемо продавати газ власного видобутку. Саме тому я і моя команда ініціювала зниження рентної ставки на видобуток газу із нових скважин до 6%. Я встановлю взагалі нульову рентну ставку для того, щоб приходили інвестори, вкладали гроші, видобували більше власного газу, щоб ми продавали газ на експорт, а не імпортували. Чому цього не робить нинішня влада? Відповідь одна. Так, як і всі попередні роки, газ – це корупція. Це можливість той, хто сидить на газовій трубі, має мільярдні рахунки в офшорах. Платять за це українці. 45 мільйонів євро премії керівництво «Нафтогазу» отримало. Де вони їх діли? Голова «Нафтогазу» Коболєв навіть не посоромився про це в інтерв'ю сказати. Перевів «Маві» в Америку, бо не тримаю гроші в українських банках, бо їм не довіряю. Я тримаю свої гроші за ощадження в Ощадбанку, в українському банку. Скажіть мені, який приклад голова державної компанії «Нафтогаз» показує всім українцям, коли розказує, що не довіряє українським банкам, державним чи недержавним, що перевів гроші мамі в Америку. У нас немає мамі-пап в Америку. І рахунків там немає. А якщо державний службовець украдені в українців гроші переводить мамі в Америку, а його перший заступник Вітренко, дружині в Ліхтенштейн, так у мене питання, де НАБУ? Де антикорупційні органи, на які ми тратимо мільярди на утримання? Вони бігають за мною, на якій я машині їжджу, їх цікавить, чи в яких я трусах хожу? А чого ви не бігаєте за тими, хто мільярди вивів за кордон в офшори своїм мамам і дружинам, обікравши кожного українця? Чому «Нафтогаз» повинен заробляти собі надприбутки, банкрутуючи українську промисловість, українські підприємства? Сьогодні українські підприємства отримують газ по ціні 14,5 тисяч гривень. Це банкрутство, це скорочення робочих місць, це зниження заробітних плат, це скорочення виробництва. Тому зниження цін на газ дасть можливість активізувати економіку. Крім того, коли уряд розказує, що підвищення цін на газ приведе там тільки до підвищення тарифів, у них дуже погано з арифметикою і взагалі з відчуттям економіки. Вони нічого не смислять в економіці. З однієї причини, тому що підвищення цін на газ тягне за собою підвищення все. Вартості продуктів, вартості проїзду, вартості навчання, вартості лікування, вартості життя. Тому, коли вони нам розказують, що нічого не подорожчає, хай підуть елементарні основи економіки, вивчать перед тим, як знущатися над українцями. Фаїна, Кривий Ріг, нам встановили спільні газові лічильники на будинки, хоча повинні були встановити окремі на квартири. Зараз вимагають за це гроші, як у більшості людей, особливо пенсіонерів, яких у більшості людей, особливо пенсіонерів, немає. Що робити? Я проголосував закон, який передбачає, що лічильники повинні індивідуально ставитися на кожну квартиру за рахунок облгазів і за рахунок державного бюджету. Робити одне – виконувати закон. Крім того, місцеві бюджети, які це роблять за власний рахунок, наприклад, як у Харкові, потратили там, по-моєму, 50 чи 60 мільйонів гривень на встановлення лічильників за рахунок місцевого бюджету для ветеранів, для пенсіонерів, для людей, в яких низькі доходи. Державний бюджет має компенсувати
ці витрати місцевим бюджетам. От що робити? Для того, щоб менше крали. Тому що чому не ставлять лічильники індивідуально на кожну квартиру, а тільки на загальний стояк? Тому що це можливість займатися корупцією і красти. Людям від фонаря нарахують рахунки за газ, який вони не споживали. Бадяжа той газ низькокалорійний. Моя Росіта, я вранці встаю, кажу, Росік, зроби мені кави. Пішла робити каву. 10 хвилин нема, 15 хвилин немає, 20 немає. Я ж, ну вона ж не поїхала за кавою кудись там, Бог зна куди. Кричу, Росік, де ти є, де моя кава? Да каже, зараз, півгодини ждемо, щоб чайник закипів, щоб каву зробити. Тому що бодяжать газ із ослиною мочою. Рошенки бодяжа з пальмовою олією, а газ із ослиною мочою. І треба щотчик як дурний крути, а воду не підігріє. Результату немає, КПД нульовий. Тому треба газ людям давати, рахувати не по кубометрах, а по калоріях, щоб люди платили за реальні калорії.